Смартфони наступають, каже маркетинговий директор інтернет-провайдера «Фрегат» та активіст «Самопомочі» Сергій Шишкін. Дуже скоро відвідувачі зоопарку зможуть викладати фото з прогулянки чи оперативно з'ясовувати, де та як живуть представлені тварини. При цьому проект, що реалізується за підтримки «Самопомочі», направлений насамперед на покращення роботи зоопарку. У планах не тільки проведення інтернет-кабелю, а й встановлення у вольєрах камер спостереження. Інтернет буде нужен і дирекции, и для того, чтобы, может быть, там животных можно было в онлайн транслировать, потому что все понимают, что в зоопарке там дела не очень, мы надеемся, что это привлечет внимание общественности. И, понятно, есть планы развернуть сеть Wi-Fi доступа бесшовную, то есть в несколько точек доступа здесь, в месте, где есть аттракционы, люди гуляют так, чтобы можно было пользоваться своим телефоном в движении, с ноутбуком в любом месте. Опікун єнотів та за сумісництвом представник благодійної організації «Зоотурбота» Анна Чернявська каже, забезпечення зоопарку інтернетом та камерами – необхідність, адже все це давно є в усіх зоопарках України. Вона сподівається, що після цього опікунів тваринок побільше і умови їхнього життя покращаться, бо люди зможуть контролювати, чи в повному обсязі їжа та медикаменти находять саме до тих тварин, над якими вони взяли опіку. Очень интересно, находясь дома, включить и посмотреть, как животные ведут себя, пока нет людей. Ночью можно посмотреть. Вот. Ну и у нас это еще и проконтролировать, как выполняется программа опекунства. Тим часом робота з прокладання кабелю кипить. Майстер Євген поспішає порадувати городян та працівників зоозони. Цей кабель, як і інші, по усьому місту красти не будуть. Адже він не з міді, яку здають на метал, а з оптичних волокон. Волокна оптичні, не медь. Його, як кажуть, не крадуть, тому що його нікуди не здаш. Тому ми стараємося вложити такий кабель, щоб його не могли, як кажуть, витягнути. Після того, як кабель проведуть через пішохідний міст, користуватися безкоштовним вай-фаєм і з вільним доступом зможе кожен городянин та гість міста. Основні роботи планують завершити до Дня міста, а ось забезпечити доступом увесь Монастирський острів зможуть лише до кінця наступного сезону. Анастасія Фесюра, Тарас Іванов, новини 9 каналу.